Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх. Привіт, мої любі дітки! Сьогодні запрошую вас до творчої майстерні. Будемо з вами ліпити. А кого саме будемо ліпити? Зараз здогадаєтесь. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Так, звісно, це ведмідь. Ведмідь – це дика тварина. У нього дуже тепла шуба, а на міцних лапах гострі кігті, які допомагають йому в полюванні. Ведмеді – дуже гарні спортсмени. Вони швидко бігають і добре плавають. Чудово лазять по деревах. Взимку ведмідь забирається в барліг. Там він спить. Спить ведмідь не міцно. У разі небезпеки він залишає свій барліг. Якщо ведмідь прокинувся серед зими, він стає злим і навіть може накинутися на людину. Такого ведмедя називають ведмідь-шатун. Наприкінці зими та на початку весни у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Їх може бути 2, 3 і навіть 4 ведмежат. Мама ведмедиця захищає своїх дитинчат від навколишнього, ще небезпечного для них середовища. Ведмідь їсть рибу та м'ясо. Залюбки ласує горіхами, ягодами, грибами. Ну що, дітки, зацікавив вас ведмідь? Пропоную вам зліпити ось такого ведмедика. Але спочатку розімнемо наші пальчики і пограємо в гру «Веселі рученята». Руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці, тут їх 5 і тут 5, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, 5. Перший, другий, третій, четвертий, 5. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все. Ліпити нашого ведмедика ми будемо на площині, тобто на шматочку картону. Можна обрати будь-який колір. Я обрала жовтий. Ще нам знадобиться шматок коричневого пластиліну і невеликий білий і чорний шматочок пластиліну, стека і дощечка. Отже, розпочинаємо. Щоб з пластиліном було легше працювати, його потрібно дуже гарно розімняти своїми рученятами. Ділимо коричневий пластилін на шматочки. Відрізаємо невеличкий шматочок, це буде голова. Далі відрізаємо трохи більший шматок, це буде тулуб ведмедя. Шматок, який залишився, розділяємо на 6 частин, 4 лапки і 2 вушка. Починаємо ліпити голову.
Вона буде круглої форми. Нам потрібно зробити кульку круговими рухами. Можна між долоньками, а можна так, як це роблю я, на дощечці. Кладемо кульку на картон і сплющуємо. В нас виходить круг. Це буде голова. З 2 невеличких шматочків коричневого пластиліну робимо невеличкі кульки. Це будуть вушка. Також прикладаємо і трохи сплющуємо. Із шматочка побільше робимо тулуб. Скачуємо овальну ковбаску. І також прикладаємо її до картону, до голови. Сплющуємо, утворивши тулуб ведмедику. Робимо його овальної форми. Далі робимо лапки нашому ведмедю. У нього їх 4, все вірно, діти. Робимо невеличкі ковбаски і прикріплюємо їх до тулуба. 2 передні лапки і 2 задні. І також не забудьте їх трохи розплюснути. Із шматочка білого пластиліну зробимо ведмедику мордочку і серединку вушок. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте. Із чорного пластиліну зробимо носик і очі. Це будуть такі невеличкі, маленькі чорні кульки. За допомогою стеки зробимо кігті на лапках. Ось який гарний ведмедик вийшов. А на сьогодні, дітки, все. Буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей!